мистецтво емоції цього тижня заполонило Смілянську загальноосвітню школу номер 11. Низку тематичних заходів у закладі організували і провели в рамках пілотного проєкту унікальної програми «Healthy Schools» заради здорових і радісних школярів. Залучивши до участі понад 500 українських шкіл, фундатором даного проєкту став Центр розвиток корпоративної соціальної відповідальності за сприяння Міжнародного фонду Манделіса. Відколи колектив Смілянської школи номер 11 активно долучився до участі у пілотному проєкті, життя у навчальному закладі кардинально змінилося, запевняє заступник директора Людмила Хишкіна. Скажемо так, що ми сіли, мабуть, вскочили в останній вагон, тому що в останній день ми зареєструвалися і вже із вівторка стартував проєкт. У проєкті завдання надходять до нас щовівторка і пропонують різні активності, які повинні виконувати діти упродовж тижня разом із класними керівниками. Є три етапи проєкту. Перший етап проєкту – це фізичне здоров'я, де діти могли разом із своїми класними колективами, з батьками, із учителями працювати над зміцненням свого фізичного здоров'я, брати участь у спортивних іграх. Другий етап проєкту – це ментальне здоров'я, тобто психічне здоров'я. Зараз дуже велика увага приділяється психічному здоров'ю, так як наслідки коронавірусу не тільки в дітей, можна сказати так, вони майже не хворіють, але у родинах. І тому дитина повинна із школи щось принести таке позитивне, розповісти, і в сім'ї разом з тим будуть якісь теж певні такі позитивні зміни і емоції. Тому у рамках другого тижня ми поправляли свій емоційний стан, своє психічне здоров'я. І третій етап проєкту – це буде здорове харчування. Але цей етап буде стартувати у квітні-травні, а поки що ми працюємо над другим етапом – ментальне здоров'я. Кожен етап має своїх 4 челенджі, тобто 4 тижні. Тема кожного челенджу нам дається щовівторка. Ми не знаємо і не можемо передбачити навіть, що буде на наступний вівторок. Але ж, коли приходять завдання, наша група, наші вчителі, всі ми дуже включаємося швидко і проводимо ці активності. Знаєте, коли є команда і команда, яка бажає працювати, тоді все виходить дуже швидко. Дуже багато різноманітних заходів пропонують самі діти. За 2 місяці активної роботи у навчальному закладі провели близько 250 класних та загальношкільних заходів. А ще за цей час школярі, залучивши власні родини та громадськість мікрорайону, відзняли і презентували майже 500 відеороликів. До заходів дуже активно підключаються батьки, вчителі. Ми працюємо не тільки з батьками і дітьми, а ще і в мікрорайоні. Тому весь мікрорайон задіяний. Ми буваємо і в перукарні, і на нашому ринку, і у магазині Південному знімали активність. І всі нам ідуть на зустріч, і всім з нами дуже весело і комфортно. Символом нинішнього тижня, що триває під гаслом «Мистецтво емоцій», став смайлик. Смайлики надсилали один одному, дарували, фотографувалися зі смайликами тощо. Аби вивчити власні емоції та успішно розібратися у своїх станах, дітям запропонували різні види терапії. З четвертокласниками, аби поринути у світ емоцій, вчителі малювали веселку. Другокласників тішили різнокольорові повітряні кульки та паперові метелики на дошці. А чудодійна музика та думки про омріяну подорож чарівним лісом допомогла малюкам прислухатися до себе та своїх почуттів. 8-класникам старші наставники запропонували кольоротерапію. У невимушеній атмосфері вони слухали про те, що символізує кожен колір, як правильно використовувати барви, який з-поміж інших є кольором енергії, який легкості, який рішучості, який спокою тощо. Наприкінці школярі залюбки змішали кольорові настрої на білій футболці за допомогою маркерів. У 10 класі цього дня відновити свій емоційний стан, вгамувати внутрішній порив, знайти і активувати приховані резерви організму намагалися за допомогою медитації. Та найбільш яскрава феєрія емоцій панувала в арт-студії. Її розгорнули біля актової зали. Тут вдало поєднали 2 ключові види мистецтва – живопис та музику. Відтворити мелодію на папері спробували 6-класники. Під час звучання флейти, кларнету, саксофона, гітари та синтезатора в уяві дітей виникали різні образи і кольори, які вони переносили на ватман.
легко і креативно школярів надихнули на творчість, додали дітлахам впевненості, показали їм, як правильно обрати шляхи самовираження і допомогли підростаючому поколінню формувати естетичні смаки. Для дітей це цікаво, це нестандартно. І я вважаю, що школа майбутнього, школа, нова українська школа такою і повинна бути нестандартною, незапланованою. Участь колективу Смілянської школи номер 11 у пілотному проєкті унікальної програми «Healthy Schools» заради здорових і радісних школярів триває. Тож попереду на дітей, вчителів, батьків та громаду чекають наступні дні, сповнені драйву, цікавих завдань, командного духу і нових позитивних емоцій.